Більше 400 дітей постраждали в Україні від початку збройної агресії Російської Федерації. З них 176 загинули. Хтось із них хотів стати вчителем, коли виросте. Хтось художником чи футболістом. Але разом всі вони хотіли лише одного – жити. Вони мріяли, що скоро все припиниться, зустрінеться з своїми друзями та знову будуть ходити у садочок чи школу. Але зараз ці янголята сплять вічним сном. І це лише частка тих злочинів, які скоїла російська армія та влада, несучи нам свій руський мір. Сотні закатованих, зґвалтованих та вбитих ні за що, просто так, заради розваги. Тисячі зламаних долей. І з кожним днем ця кількість буде рости, допоки не будуть прийняті радикальні рішення. Досить вже зволікати. Час закрити небо над Україною. Ціну, яку ми платимо за ваш страх, надто висока. Я, як і кожен українець, безмежно вдячна всьому світу за допомогу та підтримку. Я вірю, що ніхто із світових лідерів не хоче війни, але говорити мало. Потрібно діяти. Слава ЗСУ та всім, хто допомагає чинити героїчний опір. Все буде Україна!